Так, друзья, всем привет. Сейчас буду тестировать в очередний раз нож, той, який я купив у Андрея Трамантино, оригінал. Ну і розкажу вам своє мнення. І також свіжину зразу попробую, взяв соль і хліб. Рукавиці одягаю завжди нові, якщо працюю з ставом, бо у нас утро, морозець, руки підмерзають. Розпечатаем нож. Так, моя задача. У мене ніколи не виходило порізати нормально сало ленточками, як треба. По черевок особливо, ну і тонко біле. Тобто це сама головна для мене була проблема раніше. Це все було до того, поки я не купив нож. Ножик отакий, ну всі ви знаєте, по каналу він у нас продається, ціна 580 гривень, я теж його купив ще в самі перві дні. Так, почнемо з тоненького. Спина, сало підстило, спина у нас отака толщиною, тоненька. От, що мені треба? Звісно, мене це устраює. І людям товарний вид. І... Вторая спина. Звісно, красота. Жалію ли я про те, що купив нож у Андрія? Ні, звісно. Так, сейчас мы тут кусочек цей обріжем некрасивый, да, як біля шиї. Раз. Два обрізочки. О, дивіться. Я не опытный, я не спеціаліст. О, пожалуйста. Я не різник. Я просто потребитель такий, як і ви. Купив нож і хочу бути ним довольним. Довольний ли я? Видно по моєму вираженню, що дуже довольний. Опа, і сюди. Зараз все оточки перекладемо. От бабушка, дайте, пожалуйста. От два кусочки взяла. От так. Второе. Це сало з одної свинки, кілограм 150, може трошки більше. Так, тут теж, ну, це некрасиво обрізати, да, як? Так. Некрасиво оберемо, а далі красиво починається. Раз. Пожалуйста. Скільки я їх точив, цих ножів? Скільки, що я тільки не перепробував. Ну не виходить у мене так, щоб різати. Ну, раніше не виходило. Зараз вже, звісно, з цим проблем нема. Це все тонке, недороге. По чому ми тоненьке продаємо їх? Це не по чому таке? Таке 60. Воно підстило, хорошо, не спіша, мені спішить нікуди. Сам собі вдома, сам собі хазяй. Може це отак? Отак, так? Да? Ну, що я там буду думати? Купив нож, потратив 580 гривень. О, пожалуйста. Факт на лицо. Одні стежки. Зараз саме головне по черевок піде, а то така ще проблематика в мене була. Поїхали далі. Шмих. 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 Позабирав куски. Все. Шмигунця зробив і забрав. Не треба мені щось там думати і рішати.
Почеревок. Самое основное. Самое основное — это почеревок. Так, Андрей начинает всегда отсюда резать, за всего краю. Все так, да, Деш? Самое основное — это почеревок. Красота среди бегущих. Ну, сейчас порежем, потом разложим. О, пожалуйста. О. Да, ну что там? Что там балакать? Факты говорят сами за себя. Чуть-чуть не придавил. Опа. Факты говорят сами за себя. Так, оцей, типа, невдобний кусок, ніколи його не мог розрізати нормально вдоль. Він такий. Пожалуйста. Це в нас є любителі, забирають на духовку, впікають. Таке з м'ясом. Пожалуйста, Стас, ты че резняком заделался? Нет, не резняком, но не хуже резняка. Шмых, пожалуйста. Шмых, пожалуйста. Шмых. И мне ножи надо точить, наверное, год с моими этими работами. Я ж не режу их каждый день. Це хто ріже кожен день, то на півгода, вроді би, Андрюха каже, хвата ножа. А хто не ріже кожен день, так як я не кожен день. Отак, не спіша провів, опа, пожалуйста, шкурочку не дорізав. Отак. Отак. Ну що тут, що тут балакати? Ну, дивіться, все акуратно. І сказати, ой, ти так дорого купив нож, це 580 гривень, і така радость мені для мого домашнього бізнесу, ну, звісно, я довольний. О, два кусочка. Рисую ножом, як художник картини рисує, так само я рисую. Фу, тепер я так ось його зважую, отак. Можете навіть подивитися, як я зважую, щоб себе дома так поскладывать, як поріжете, типа як я. Та можна ящик, можна, як угодно можна, аби тільки було що різати, саме головне. О. О. Ось так, хаотично поскладав, хаос із сала. О, пожалуйста. Чо не жить? Живи та радуйся. О. Картина салом. Нарисована. О, дивіться, це я так рисую своїм карандашиком трамантіновським. Тепер у мене ще є НЗ. НЗ я називаю обрізки. Це лично я собі їх завжди підоставляю трошки. І в мене є тут, я їх називаю курячі. Зараз я вам його покажу. Оце ось, да, курячі. Я його називаю курячі. Оце, а ось, так. Да. Ось. Собаки гавкають, що бігають, вешкаються, а я сало нарізаю їм. Ось отак. Без всяких там ускладнень. Ось. Отак порізав і все. Ось.
Вот так. Такими охотничьими кусочками. Сейчас вам рассказываю, уже слюны потекли. Вот так, вот. Потом беру соль. Беру, опять же, свой нож. Хлеб старый, ну, позавчерашний. Вообще, именно хлеб, как значит, воздух якийсь. Жик. Для кухни тоже хороший. И вот так, не спеша, кусок хлеба обычно взял. Кусок сала, вот. Охотничий кусок. Оце куряче, мені воно ще лучше, чим даже під черевок. Не треба нічого видумати, отак просто. 2 часи назад хрюкав, а зараз у мене вже утки. Ось такі шменделя. Ось. Вот такие. Вот это сало у нас 60. Вот это сало у нас 100. 20, да? 125. Обрезки? Почему обрезки? По 30. По 30 гривен. Зробив, що хотів? Да. Довольний? Дуже доволен. Протирай ножик. І до следующего раза. І мені його хватить з головою. Заматую трапочку і положу в кабінеті до следующого процесу з м'ясом і салом. Ось так, друзі. Ось такий здоровий. Там розберете. Ти теж хочеш, так? Вкусно. Всім спасибо за внимание. І всім пока.